Представники Офісу НАТО розповіли про реалізацію проєкту в межах Трастового фонду, спрямованого на посилення обороноздатності нашої держави. В цьому проєкті задіяно три провідні держави – це Чехія, Нідерланди і Польща. Крім того, є інші країни, які підтримують фінансово цей проєкт. Ми розпочали працювати у центрах забезпечення і в Одесі, і в Миколаєві, Балтії та Києві. Робота починає приносити певні результати. Завдяки проєкту у 2012 році розпочалась утилізація застарілих боєприпасів та надлишкового майна на території України. Нині до цих завдань додалася допомога Збройним силам у реформуванні систем логістики та стандартизації. Хочу висловити вдячність за внески країн-донорів, що були і будуть спрямовані на подолання сучасних викликів, які постають перед незалежною Україною. Велика вдячність за політичну фінансову підтримку програми. Дозвольте також висловити вдячність усьому персоналу СПА за велику роботу, яку ми спільно виконуємо. За сприяння Трастового фонду НАТО у двох армійських бригадах випробовують нову систему речового забезпечення. З наступного року вона може бути впроваджена у військах. Це пілотний проєкт, який поки що охоплює лише дві бригади. Це пілотний проєкт, який, я вже казав, базується на 46-му об'єднаному центрі забезпечення. Ми використовуємо програмне забезпечення САП, яке є повністю програмним забезпеченням, відповідаючим стандартам НАТО. І більшість країн НАТО саме і використовує програмне забезпечення САП. Хочу підкреслити, що на сьогоднішній день пілотний проєкт стартує в координації з Трастфондом НАТО, але без використання коштів Трастфонду НАТО. І наступного року ми плануємо, що цей пілотний проєкт буде розширений. У 2016 році співпрацю між Україною та Північно-Атлантичним альянсом буде поглиблено. Зокрема, іноземні партнери допомагатимуть з утилізацією протипіхотних мін та перезахороненням радіоактивних відходів. Данило Іщенко, Євгеній Солодовник, Час Ч.